Лідер смертності на COVID-19. За минулу добу на Дніпропетровщині від коронавірусу померли 61 особа. Це найвища цифра по країні. Для порівняння, Київська область – 38 людей, Харківська – 43. В облдержадміністрації звітують, по області працюють 44 госпітальні бази, в яких розгорнуто 8300 ліжок. Завантажені вони, як повідомляється, всього на 44%. Додають, зменшується рівень госпіталізації та загалом захворюваність на COVID-19. Проте наша область залишається в червоній зоні карантину. Нагадаю, Дніпропетровщина одна з перших потрапила до червоної зони. Наразі інші області за карантинними індикаторами наближаються до виходу з обмежень. Про це повідомляє головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Фахівці кажуть, це не остання хвиля коронавірусу. Найдієвішим способом боротьби з ним залишається вакцинація. Наша область найбільш густо населена, це по-перше, раз. По-друге, це статистика така, що в нас більше виліковується, аніж захворює, стала практично тільки останній тиждень. Тобто не повний той тиждень, і от цей тиждень ми бачимо, що у нас виліковується більше. Тобто, скажімо так, ми можемо, я впевнений так казати, що ми трохи пройшли тот пік і виліковуються. Але ви ж розумієте, що люди не вакциновані, люди страдають відповідними захворюваннями. У нас, скажімо, промисловий регіон, ви ж розумієте, що екологія впливає на все це.